Двобій FPV проти Мурома, Чорнобаївський синдром продовжується. Поточний рахунок 4-0. Ось летить наш дрончик. Ось він. Ось. Бада-бум! Та й таке. Терів нема? Ні. Все, супер. Можна плавно, думаю. Давай, братан, потихеньку. Вот вона під тобою. Вот це під тобою. Привет. Да. Бачиш? Да. Ну, yes. Yes. Єй! Добре, е? Працювання є. Дивимося. Дуже уповільнено. Джага!